Вітаю кожного, хто приєднався до нас у цей час. З вами у прямому ефірі телепроект «Новий день». І я запрошую до екранів всіх тих, хто цікавиться пенсійними нарахуваннями та змінами, які зараз відбуваються у пенсійному законодавстві. І сьогодні у нас в гостях Тетяна Плітусяк, заступник начальника Суворовського об'єднаного управління Пенсійного фонду України в місті Одеса. Я вас рада вітати. Тетяна Миколаївна, розкажіть про перерахунки пенсії з 1 травня цього року у зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму, встановленого для непрацездатних осіб. Учитывая нормы закона Украины про госбюджет на текущий год, с 1 мая поменялись прожиточные минимумы для трудоспособных граждан, нетрудоспособных, минимальная зарплата. Так вот, если до 1 мая прожиточный минимум для нетрудоспособных граждан составлял 1074 гривны, то с 1 мая эта сумма составляет 1130 гривен. Ну, в связи с этим были пересчитаны пенсии неработающим пенсионерам в первую очередь. То есть хочу обратить внимание телезрителей, что работающим пенсионерам перерасчет не проводился. Ну, там есть статья 42 закона про общеобязательное государственное пенсионное страхование, согласно которому перерасчеты не проводились. То есть изменились минимальные пенсии, изменились повышения к пенсии, все, что зависит от этого прожиточного минимума. Конечно, к нам часто обращаются люди, которым не работают и в мае месяце получили тот же размер, что и в апреле. Но хочу опять же обратить внимание телезрителям, что перерасчет был проведен всем, кому положено. Допустим, если человек получал индексацию, то есть пенсия пересчиталась, но с учетом того, что она не вышла за пределы с учетом этой индексации, размер пенсии не изменился. Но вообще в каждом индивидуально мы разъясняем по поводу этого перерасчета. Люди обращаются как письменно к нам, так и устно. То есть всем даем консультации в телефонном режиме. То есть пусть обращаются, мы разъясним, кому положено, а кому нет. Скажите, чи проводится утримання с пенсии працюючим пенсионерам? Да, еще в апреле 2015 года в статью 47 закона про страхование было внесено изменение, что с 1 апреля 2015 года до 1 января 2016 года, а потом продлили срок до 1 января 2017, с работающих пенсионеров удерживается 15%. Но получается, тем, у кого пенсия меньше, чем 150% прожиточного минимума для нетрудоспособных граждан, удержание не проводится. То есть, допустим, до 1 мая те, у кого пенсии были меньше, чем 1611 гривен, то есть они получали этот размер пенсии, а уже с 1 мая сумма стала 150% прожиточного, это 1695 гривен. То есть увеличивается сумма, с которой удержание не проводится. Ну и как мы уже всем говорим, мы разъясняем, что не удерживаются с пенсии инвалидам первой группы, второй, участникам боевых действий, участникам АТО, инвалидам войны, соответственно, первой, второй, третьей группы, ну и семьям погибших. То есть с них не удерживалось, начиная с 1 апреля 2015. Ну, срок установлен по 31 декабря текущего года. Не знаем, что будет в 2017 году, но пока так. Да. Ось, до речі, про переселенців ви згадали. Яким чином буде взагалі виплачуватися пенсія особам, які мають статус переселенців із зони АТО? На сегодняшний день, 8 июня 2016 года, вступило в силу постановление Кабинета министров, которое было уже опубликовано 10 числа, которое будет регулировать вопросы лиц, которые переселяются к нам с зоны проведения антитеррористической операции. Поэтому люди к нам обращаются за переводом своей пенсии, то есть мы делаем в электронном виде запросы, ставим на учет и начинаем платить. Хочу обратить внимание телезрителей, особенно те, кто к нам переехал с Донецкой и Луганских областей, что до 24 июня обязательно нужно открыть счет в Ощадбанке. То есть те лица, которые получали или получают пенсию на почтовых отделениях, либо в других банках, с 1 июля, то есть на июль месяц, пенсия заблокируется. То есть им обязательно нужно обращаться в Ощадбанк для открытия счета.
Вот, то есть это сейчас первостепенное, поэтому с нашей стороны ну, районные пенсионные фонды, то есть взяли списки таких лиц, всем было уведомлено об этом, люди к нам обращаются. Просто, да, если не откроют счет, почему 24 июня, то есть это конец выплатного периода июньской пенсии, а уже начиная там 25-27 числа, то есть будет начисляться пенсия на июль. И тобто если доведеться чекати ще місяць. Да, получается, что если люди не откроют, эта категория граждан не откроют счет в Ощадбанке, то пенсия пока зупинится. Конечно, потом, если они, не дай бог, там, вернее, если они откроют позже, то мы, конечно, перечислим им, просто это будет с опозданием, то есть июль месяц. Вот, да. Ну и на будущее, то есть сейчас организовывается работа в районных пенсионных фондах по поводу выдачи платежных карточек, то есть ведется работа, то есть нам дают технику, вот, то есть всем, кто переехал к нам с зоны проведения антитеррористической операции, будет выдаваться платежная карточка, которая одновременно будет являться пенсионным удостоверением, то есть на ней будет фотография, подпись, то есть они смогут пользоваться этой карточкой, как получать деньги в Ощадбанке, так і як пенсійним удостоверенням. Скажіть ще, будь ласка, чи бувають випадки незміни або зменшення розміру пенсії після перерахунку? Ну, к нам до сих пор обращаются люди, пересчитываются ли пенсии работающим пенсионерам. Конечно, пересчитываются. То есть такой перерасчет проводился всегда, как в советское время, так и уже, когда Украина отсоединилась. Поэтому если лицо, пенсионер, да, назначил пенсию, отработал 2-4 месяца, он имеет право на перерасчет по стажу и заработной плате. Вот. Конечно, ну, бывают случаи, допустим, нецелесообразности проведения перерасчета. Ну, в любом случае, если стаж добавляется, пенсия меняется, вот, причем в большую сторону. Вот, поэтому пенсионный фонд не может после перерасчета пенсии уменьшить ее. То есть просто выносится решение о нецелесообразности перерасчета и платится старый размер пенсии, который был до того, как он писал заявление. Дякую, у нас есть дзвіночок, давайте послухаем. Вы в прямом эфире, говорите. Начало разговора. Я бы хотел у вас уточнить. Я житель Одессы, так что пенсионерам, я пенсионер. Нам что, перестанут носить пенсии домой? И надо только делать через банк карточку? Я не понял. Объясните, пожалуйста. Значит, еще раз хочу повторить, что это касается только тех лиц, которые переехали к нам с зоны проведения антитеррористической операции, то есть Донецкой и Луганских областей. То есть они у нас не зарегистрированы. Когда они переезжают, они идут в районное управление социальной защиты населения для того, чтобы им выдали справки о фактическом месте проживания. И в зависимости от того, где они зарегистрированы, ну, не зарегистрированы, а где они берут это фактическое место проживания, в том районе их ставят на учет. Для пенсионеров, то есть одесситов, этого не нужно делать. То есть у них есть право выбора получения пенсии. То есть это касается только внутренне переселенных лиц. Так, я так зрозуміла, що просто глядач не чув початку нашого розговору. Да. Тож, продовжуємо. Скажіть, будь ласка, про зміни у пенсійному законодавстві щодо страхового стажу, необхідного для призначення пенсії по інвалідності другої групи. Ну, что касается инвалидов второй группы, то в законе про страхование было написано, что до января 2016 года инвалидам второй группы при определении права на этот вид пенсии смотрится, какой необходим стаж для назначения пенсии по инвалидности первой группы. То есть есть две таблицы, где указан возрастная категория и сколько необходимо стажа для первой группы, для второй и третьей. Так вот, до января 2016 мы определяли право, смотрев необходимый стаж как для инвалидов первой группы. С 1 января 2016 получается уже там немножко просто больше нужно стажа для определения права для назначения пенсии по инвалидности второй группы, смотрели как для третьей. Вот. Но внесли изменения в закон с 12 мая 2016 года, опять вернули для инвалида второй группы этот меньший стаж, который мы берем при определении права для назначения пенсии в органах пенсионного фонда как для инвалидов первой группы.
группы. Поэтому если кому-то отказали, например, ну, я говорю не только за Суворовский район, а и за другие районы области, отказали в назначении пенсии за отсутствием там необходимого стажа, то вы можете обратиться опять же в свой районный пенсионный фонд. Ну, в этом случае назначили социальную помощь в управлении соцзащиты населения. То если все-таки хватает стажа, как для инвалидности первой группы, то можно опять же назначить пенсию у нас, то есть в органах пенсионного фонда. Дякую. В нас є ще один дзвіночок. Давайте послухаємо. Ви у прямому ефірі. Добрий Алло. День. Доброго дня. Добрий день. У мене к вам такий вопрос. Мой муж получає 1320 гривень. Перерасчет йому не зробили в марті місяці. Це перший вопрос. Второй вопрос. Будьте добры, сколько сейчас дают вот эти квартальные, вот на эту пенсию? 100 гривен, 150, 180, сколько? Ну, я поняла, что насчет, ну, я начну, ну, если первый вопрос, то, конечно, тут, я же говорю, надо смотреть индивидуально по каждому, то есть обратиться в районы, где прописан муж телезрительницы и спросить. Но то, что я еще не сказала, что с 1 мая, она сказала с 1 марта перерасчеты не проводили, с 1 мая, потому что прожиточный поменялся именно в мае месяце. Не пересчитали еще тем пенсионеров, у которых не хватает стажа для назначения минимальной пенсии. Что это такое? То есть в октябре 2011 года, еще 2011, была реформа. И вот до 1 октября 2011 года для назначения пенсии в минимальном размере мужчине нужно было 25 лет, женщине 20. С 1 октября 2011 уже 30 женщине и 35 мужчине. Так вот, если у пенсионера нет необходимого стажа, то есть зависимо еще, когда он назначил первичную пенсию, то не в сентябре 2015, когда был перерасчет по прожиточному 1074, не сейчас, в мае 2016 года, пенсия не пересчитывалась. Но насчет второго вопроса, то есть это, как мы называем, хлебные, да, то есть которые платятся раз в три месяца, значит, занимается это не компетенция органов пенсионного фонда, выплатами занимается управление социальной защиты населения. Поэтому по поводу права на эту выплату и кому она положена, не положена, то есть это надо обращаться в районное управление социальной защиты населения. Дякую. В нас еще один звоночек. Вы в прямом эфире. Доброго дня. Здравствуйте. Скажите, пожалуйста, если я отработал полтора года и уволился, мне должны делать какой-то перерасчет или нет? Значит, это статья 42 закона про страхование. То есть, если пенсионер назначил пенсию, либо пересчитал, да, и не отработал 24 месяца, он может добавить эти полтора года, ну, в частности, по вопросу, да, когда пройдет два года после назначения, либо последнего перерасчета. То есть, добавить можно, но должно пройти 24 месяца. Перерасчет в этом случае проводится только по стажу. То есть, стаж этот добавляется. Ну, понятно, да? То есть, с этим вопросом. Скажите, а от чего залежить розмір пенсії згідно чинного законодавства? Ну, это такой вопрос, то есть мы его всем разъясняем. Пенсия зависит от трех составляющих на сегодняшний день по закону, что действует. Это от стажа, заработной платы и года выхода на пенсию. То есть год выхода на пенсию тоже имеет значение и влияет на размер пенсии. Почему? Объясню. То есть те пенсии, которые назначены давно, то есть еще до 2008 года, при расчете заработной платы применяется средняя зарплата по народному хозяйству за 2007 год. Это сумма 1197 гривен, 91 копейка. А те люди, которые оформляют сегодня пенсию, то есть в 2016 году, им применяется средняя зарплата по народному хозяйству в сумме 3246 гривен. Поэтому 43 гривны. То есть большая разница идет между давно назначенными пенсиями и сегодня. Вот. Ну, пока вопрос не рассматривается про осовременивание заработной платы. Ну, если будет на уровне, значит, нашей Верховной Рады там, да, решен вопрос, то есть приблизить давно назначенные пенсии к тем, что сейчас назначаются, то, конечно, перерасчет будет проведен. То есть дякую. В нас ще один дзвіночок. Послухаємо, що нам скаже наш глядач. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Мені тут 45 років. У мене є 30 лет стажа. Я можу піти на долевую пенсію? Такого поняття долевой пенсії нету. Значить, якщо у женщини
30 лет стажа – это хорошо, но ее пенсионный возраст, как я понимаю, если ей сегодня 45, это 60 лет. То есть долевой пенсии такого понятия нет. То есть для того, чтобы назначить пенсию по возрасту, если мы говорим о пенсии по возрасту, нужно иметь необходимый стаж, то есть для назначения пенсии в органах пенсионного фонда – это 15 лет, и достичь пенсионного возраста, к сожалению, в 60 лет. Дякую. Скажіть, все ж таки ще про модернізацію пенсійного фонду. Про це йдеться у всіх засобах масової інформації. Що це за модернізація? В чому вона заключається? Тобто ми, скоріше всього, ну, будемо говорити за Одеську область, до кінця року перейдемо на електронне обслуговування громадян. Тобто ми уйдемо від бумаг, от ксероксов, от этого. То есть будут стоять в приемных просто сканеры, люди будут приходить с оригиналами документов, паспорт, код, трудовая книжка, они будут сканироваться и все. То есть для этого, то есть как бы более проще будет прием документов для назначения либо перерасчета пенсии. Для этого сейчас у нас и в Киев выезжают наши специалисты, и областное управление нас собирает для того, чтобы изучить новое программное обеспечение по этому поводу. То есть для того, чтобы людей быстрее обслуживать, и не нужно нам то одну копию, то другую. То есть оригинали дали, сосканировали, и пенсия назначается. Но более детально, наверное, будет об этом говориться уже в конце года, потому что, скорее всего, с января 17-го Одесская область уже полностью перейдет на это электронное обслуживание. Да. Чи будут какие-то разъяснювальні заходы для пенсионеров, которые с электронной системой взагалі не дуже полюбляють стикатися, чесно кажучи. Ну, це буде стосуватися працівників пенсіонного фонду, пенсіонерів. На пенсіонерів Нет. Це ніяк не... Тобто, поки не порядок подачі документів для назначення пенсії, не змінилось нічого. Тільки упроститься подача документів для назначення, ну, і виплати, відповідно, пенсії. Дякую. Да. В нас ще один дзвіночок, послухаємо. Ви у прямому ефірі. Говоріть. Алло, добрий день. Я хотів би узнати... Я как бы умственно отсталый человек, инвалид второй группы. Сколько минимальная пенсия такому человеку? Ну, я думаю, что инвалид второй группы, скорее всего, не имеет страхового стажа, то есть либо имеет его. Ну, если он получает у нас в органах пенсионного фонда, то минимальная пенсия, как мы уже говорили, это 1130 гривен. Вот, если, конечно, это еще имеет значение, когда была установлена инвалидность, кто назначал, мы, либо Управление социальной защиты населения. Но что касается пенсионного фонда, то это 1130 гривен с 1 мая. Должна быть у інваліда второї групи. До речі, хочу ще запитати про те, які зміни відбулися у пенсійному законодавстві з 1 травня для осіб, які працюють на державній службі. Дійсно, з 1 мая вийшов в силу новий закон про державну службу. Вот. В статье 90 закона написано, что государственным служащим пенсии назначаются и пересчитываются по закону про общеобязательное государственное пенсионное страхование, то есть на общих основаниях. Но в законе есть конечное положение, где в пункте 2 пишется, что закон, который действовал, то есть старый закон еще 93-го года про государственную службу, втрачает чинность, все, он не действует. Кроме пунктов 10 и 12 конечных положений. Так вот, в пункте 10 и 12 пишется о том, что те лица, которые на 1 мая 2015 года работают на государственной службе, причем работа эта должна быть предусмотрена статьей 25 старого закона. То есть в той статье пишется 7 категорий государственных служащих, и кто к ним относится, только они. Вот. И имеют не менее 10 лет стажа на госслужбе, будут иметь право на пенсию по госслужбе. Но хочу заметить, что из зарплаты такого, ну, если будет кто-то претендовать на этот вид пенсии, будет браться всего лишь 60%. Вот. И вторая категория, тех, кто на 1 мая 2015 года имеет не менее 20 лет стажа госслужащих, то есть, опять же, предусмотренной статьей 25, также будут иметь право на назначение пенсии по этому закону. Просто, допустим, сразу возникает вопрос, вот мы, когда работники пенсионного фонда, мы являемся государственными служащими. Допустим, журналисты являются. То есть мы в статью 25 не входим. То есть ни налоговая инспекция, ни таможня. Ну, я так как бы немножко перечислю, да. Ни пенсионный фонд. То есть это только те, кто указаны в этой статье 25.
того закону, що діяв до января 2015 року. А, наприклад, хто ці категорії? Наприклад, працівники райдержадміністрації. Ага. Тобто там, ну, взагалі, допустимо, в газеті «Наша праця і зарплата», тобто ми руководствуємося, там роз'ясняють пенсійне законодавство спеціалісти Пенсійного фонду України, ну, как бы, я читала о том, что еще все-таки разрабатывается список лиц, то есть государственных служащих, которые будут иметь право на пенсию по закону о государственной службе, что вошел с 1 мая 2015 года. Дякую, у нас есть дзвіночок від глядача. Мы вас чуємо, ви у прямому ефірі. Алло. Доброго дня. Доброго дня. Добрый день. Я тут з города Лисовска. Я хочу вам такой вопросик задать. У меня никак, сколько не ходила я в пенсионный, и все, у меня там, говорят, не хватает столько лет. Где у меня трудовые книжки есть, может, справки в них пропали, добиться я ничего не могу. Только крик от них слышу, и все, что я, они уже устали от меня. И у меня была пенсия вообще 1042 гривны. Потом я начала работать, ну, взяла, открыла патент, чтобы это вот немножко подрабатывать что. Они потом мне что-то с какой-то причины говорят, что приказ, и что был Януковича или кого там, я не знаю. Тоже я не могла добиться. Они начали с меня, у меня эта бумага есть, которая пришла домой, с меня начали высчитывать. И я потом получала 800 с чем-то гривен пенсию, пока не высчитали все деньги. Ходила, ходила, я уже устала. А потом я уже это вот немножко, ну, по торговле пошла торговать на рынке. Так, женщина, ну, конечно, очень индивидуальный вопрос касаемо управления в области. Конечно, я не смогу его в прямом эфире на него ответить, не зная. То есть я так понимаю, что женщина, скорее всего, получала пенсию, пошла работать, не сообщила. То есть районное управление, мы каждый месяц отрабатываем списки работающих пенсионеров, если нам пенсионеры не сообщают. Дело в том, что работает пенсионер либо нет, это влияет на размер пенсии. И у женщины, я так поняла, с вопроса посчитали переплату пенсии, которую высчитывали. Ну, а первая часть вопроса насчет того, что ей не хватает стажа, ну, раз она получает пенсию, значит, у нее есть необходимый, то есть с октября 2011 года необходимо 15 лет страхового стажа. То есть здесь без документов, без пенсионного дела на уровне, допустим, районного управления, либо областного пенсионного фонда, главного управления нашего пенсионного фонда в Одесской области, я не отвечу в прямом эфире. А еще может сделать эта женщина? Що їй треба зробити? Куди, ну, звернутися? Вона спочатку сказала, що у неї не вистачає стажа, а потім вона сказала, що з неї йшли удержання. Тобто пенсія в будь-якому випадку назначена. Вот. І тут треба дивитися документи. Я тобто з удовольствием би... В обласне управління треба звернутися? Чи можна обращатися, тобто, якщо, допустимо, на рівні районного управління не рішається вопрос, то да, для цього є обласне управління, яке може рішити. Можна письменно обратитися, можна приїхати, вони ведуть прийом на Канатной 83, кабинет 104А, то есть громадская приймальня. Вот, и тогда задать этот вопрос. Но вообще, конечно, районное управление должно дать полное разъяснение по вопросу, который интересует женщина, что в обязанности которого каждого района и входит. Для того, мы для того и работаем, чтобы людям объяснять их права, на что они имеют право, что они могут сделать. Так, дякую. І якщо в нас є ще один дзвіночок, я прошу дати його в студію, тому що... Я почетний донор. Доброго дня. 10% получаю добавку к пенсії при от прожиточного мінімуму. Прожиточний мінімум все время увеличивается, а пенсія, а добавка за почетного донора не увеличивается. Объясните. Когда мы проводим перерасчет, то есть к нему присылается порядок. Порядок проведения перерасчета. Какие выплаты пересчитываются, а какие нет. И согласно этого порядка, вот когда перерасчет был в сентябре 2015 и сейчас в мае 2016, согласно нему мы и пересчитываем. То есть, допустим, взять ту же надбавку детям войны, она уже давно не менялась. 66, 43, как была, так и осталась. То есть она не менялась. Также надбавка донорам.
То есть, если в сентябре 2015 года работающим пенсионерам пересчитали пенсии, ну, видно, учли то, что с них идут вот те удержания, о которых я говорила, 15%, то вот сейчас, в мае 2016 пенсии их остались на том же уровне, то есть перерасчету не подлежали. Поэтому мы руководствуемся теми нормативно-правовыми актами, которые и документами, которые нам присылают для исполнения, как исполнителям, вот так скажу. Дякую вам дуже. В нас закінчується час, тому якщо є останній дзвіночок, я прошу його дати в студію. Якщо ні, будемо завершувати. Чи є хтось у нас з глядачів? Якщо є, то ви у прямому ефірі. Скажіть, будь ласка. Здравствуйте. Доброго дня. Я родилась 59-м году. Значит, мне 57 лет исполнилось в марте месяце. Какие мне документы надо? Вот в сентябре уже будет 57,5. Какие мне надо документы, чтобы оформить пенсию? Документы ваши о стаже, заработной плате. То есть основные документы для назначения пенсии по возрасту. Это паспорт, это код, это трудовая книжка. Если женщина училась, документы об учебе. Если дети есть, то есть по закону, что действовал до января 2004 года, если женщина родила ребенка и не работала в течение 3 лет, эти 3 года учитываются в стаж. И опять же, в статью 40 были изменения. То есть сначала, вот как по инвалидам, да, до января 2016 года, можно было предоставлять справку до 1 июля 2000 для расчета пенсии. Потом, значит, в 2016 году мы перестали брать эти справки, а сейчас опять возобновили. То есть, если женщина хочет, то есть может предоставить справку о заработной плате за любые 60 месяцев до 1 июля 2000 года. Вот. И тогда мы просчитаем 2 варианта. То есть, с учетом этой справки и без учета по данным персонификации с июля 2000 года. То есть, документы о стаже и зарплате, то есть, подавая документы на назначение пенсии, заявление, то есть, у вас еще, если, допустим, каких-то документов будет не доставать, или вам надо будет что-то донести, у вас будет еще 3 месяца на донесение документов. То есть это не то, что вы пришли, сдали и все. То есть есть время, то есть для этого в законе четко написано сроки назначения пенсии. Дякую дуже, що завітали до нас з корисною інформацією. Нагадаю, що у нас в студії була Тетяна Плітусяк, заступник начальника Суворовського об'єднаного управління Пенсійного фонду України в місті Одеса. А ми переходимо до наступної теми, проблемної. Наш наступний сюжет розкаже про те, як у Великомихайлівському районі люди протестували проти дуже поганого стану дороги обласного значення. Тож, дивимось. Мешканці Великомихайлівки днями вийшли на мітинг, аби звернути увагу влади на вкрай поганий стан дороги обласного значення Турбів-Одеса. Кожного дня жителі вулиці Молодіжна потерпають від того, що по цій дорозі рухається великовантажний транспорт. Зібрання людей – це крик душі, тому що ця дорога більше 20 років не ремонтувалася, і от на сьогоднішній день видно, які тут, це вже залишки, тільки які ями тут на цій дорозі. І тому грузовий транспорт, який їде, можете собі уявити, який стан у цих людей, коли їде цей грузовий транспорт по цій дорозі. У нас була тут сходка на вулиці, і мешканці висказали таке бажання привернути увагу до нашої дороги. Дітям нема де ходити, і на роботу люди, і діти до школи, і всі ходять по цьому болоті. Великомихайлівський селищний голова Тетяна Жарська каже, що особисто неодноразово зверталась до служби автодоріг, але у відповідь отримувала лише відписки. Селищна рада зверталася і в службу автомобільних доріг області, і в обласну раду, і от я навіть для підтвердження привезла з собою відповідь із служби автомобільних доріг області, яка нам прийшла відповідь ще 16 лютого. Ми з початку року на це звертали увагу і просили допомоги, щоб звернули увагу на цю дорогу. Але, на жаль, я можу сказати, що це відписка, яку ми отримали. В минулому році, я хочу сказати, що ця дорога ремонтувалася службою автомобільних доріг. Вони розпочали ремонт, але цю частину дороги чомусь обійшли. От там, де
Вони дійшли до Великої Михайлівки, до самого селища, цю дорогу обійшли і пішли знову по трасі, там, де найгірша дорога, от ту дорогу обійшли. Через поганий стан дороги не може нормально працювати і служба екстреної медичної допомоги. Согласно протоколу і стандартам оказання екстреної медичної допомоги населенню, ми повинні в течение 5-10 минут доехать до адреса со своей станции. Но исходя из этого состояния дороги, никаких вот этих вот временных рамков, чтобы оказать человеку необходимую экстренную помощь, и говорить не приходится. Тем более эти машины, они в этих ямах, они периодически ломаются при таком недостаточном и так финансировании со стороны государства на ремонт автомобилю. 2 роки тому для служби швидкої допомоги придбали новий автомобіль. Але він, за словами Сергія Колесніка, вже вийшов з ладу. Качество экстренной медицинской помощи просто сводится на ноль. То есть мы возвращаемся в времена земской медицины. Сергій Нанєвський мешкає на вулиці Молодіжній. Зізнається, що після дощів, коли дорогу розмиває, ситуація стає взагалі катастрофічною. Мені приходиться кожен день сюди проїжджати. Плюс я працюю в цій же станції скорої допомоги водителям. І мені приходиться кожен день проїжджати по таким дорогам. Машини просто не витримують цього всього. Зараз ще по-божески. А коли дощ прийде, тут просто не можна ні пройти, ні проїхати. І якби, ну, хочемо, щоб на нас немножко посмотрела наша адміністрація. Мешканці Великомихайлівки обурені відсутністю ініціативи з боку влади та вимагають негайного ремонту найбільш зруйнованої ділянки автодороги. Щоб привернути увагу служби автомобільних доріг і обласного автодора, і обласного керівництва, яке має відношення до цієї дороги, щоб виділили кошти і щоб зробили ремонт. Тому що акція ця попереджувальна, і почнуться жнива, і люди будуть вже тоді серйозно перекривати дорогу. Ми продовжуємо стежити за розвитком подій. А новий день продовжує свою роботу у прямому ефірі, і ми переходимо до наступної теми. Дебатний рух в Одесі стає все більш популярним. І 17-23 липня у Затоці на березі Чорного моря креативна, розумна та весела молодь зі всієї України кине виклик лінощам та необізнаності. Одеса запрошує молодь України на 6-ту щорічну літню дебатну школу. І про те, як це буде відбуватися, що так, нагадаємо всім, що таке дебатний рух. Про це все говоримо з нашими гостями в студії. А це Ольга Поліщук, голова організаційного комітету, та Інга Гадяцька, директор проекту. Вітаю вас, дівчата, в нашій студії. І пропоную нагадати всім просто зараз, щоб всі розуміли, про що ми говоримо, що ж таке дебати і, зокрема, дебатний рух в Одесі. Дебаты – это интеллектуальная игра, которая развивает у молодежи и у всех, кто в нее играет, навыки аналитического мышления, критического. То есть главной целью этой игры является научиться аргументированно выражать свою точку зрения и чтобы всегда было что сказать своим оппонентам. А как это проходит взагалі, ось ця интеллектуальна гра? Существует очень много различных форматов. Мы, в частности, играем по британскому парламентскому формату. Суть заключается в том, что есть две стороны: сторона правительства и сторона оппозиции. И главная задача – это убедить судью в правильности своей точки зрения. Соответственно, мы ищем аргументы, придумываем различные идеи, тем самым развиваем свое мышление. Як оцінюєте дебатний рух в Одесі на сьогоднішній день? Скільки вас взагалі, якщо можна підрахувати, хоч приблизно? Одеса, мабуть, одна з найактивніших відділень по Україні. І це, мабуть, підтверджується тим, що ми во время літньої дебатної школи допомагаємо відкривати нові відділення по всей нашей стране. Mm-hmm. Поэтому у нас довольно много активных ребят, которые помогают организовывать, которые сами играют. І ми хочемо, щоб вся Україна була покрита дебатами. Розкажіть більше про літню дебатну школу саме 2016 року. Хто організовує її?
Летнюю дебатную школу, как и каждый год, организовывает Одесское отделение Федерации дебатов Украины. В этом году на школе будут представлены 4 основных трека. В ней могут принять участие любой желающий, даже тот, у кого абсолютно нет никаких навыков игры в дебаты, кто просто имеет желание в этом поучаствовать. Пользуясь случаем, приглашаю всех принять в этом участие. Вы имеете уникальную возможность, потому что завтра открыта регистрация, завтра до полуночи. Соответственно, у вас еще есть 1.5 дня для того, щоб зняти мотиваційне відео і подати свою заявку. Тобто відео – це обов'язково? Да, відео є головним таким критерієм, одним із головних для того, щоб оцінювали і розуміли, що дійсно мотивація чоловіка, заінтересованість на це дуже важливо. А скільки повинно тривати це відео? Одну минуту. Видео одну минуту, нам не важно качество, нам важно увидеть ваши горящие глаза и желание научиться чему-то новому. Поэтому приглашаем всех студентов, школьников старших классов и всех молодых людей, кто хочет научиться навыкам публичных выступлений. А если это будет не молодой человек якийсь, чи дівчина, а хтось старший, кто просто бажає дізнати, що ж таке дебати? Абсолютно не проблема. У нас люди играют в дебаты абсолютно разных возрастов. И более того, на эту дебатную школу, как и на прошлое, регистрируются учителя, которые потом внедряют дебаты в школах. Як урок. Так? Там. Просто як, ну, как розвиваючі факультети. Скажіть, чи це буде конкурсний відбір на цю школу, чи ви всіх будете брати? Ну, естественно, у нас лимит участников, мы будем конкурсно выбирать их на конкурсной основе. Все желающие могут заполнить регистрационную форму, которую вы можете найти на нашем сайте summerdebate.o.ua. Также есть группа в соцсетях, это и контакты, и LinkedIn, и Facebook, где вы также можете найти ссылочки на нашу летнюю дебатную школу и заполнить там регистрационную форму. Тобто набираєте літня дебатна школа, так, 2016, і все, вся інформація там. Скажіть, хто буде навчати дебатам на літній школі? Кого запросили? В этом году мы пригласили иностранных тренеров. У нас будет тренер из Дублина, из Эстонии и также из России. Вот. Помимо этого будут все дебатеры из Украины, это победители многих турниров, чемпионатов, и это люди, которые действительно могут передать свой опыт и поделиться своими знаниями. Вы сказали, что будут иноземцы. Все ж таки, якою мовою буде відбуватися навчання, тренінги, ігри? Чи будуть різні мови? Официальным языком летней дебатной школы является украинский. Все анонсы, паблики в основном мы ведем на украинском языке. Но так как сообщество у нас такое в основном из стран СНГ, то некоторые тренинги будут вестись на русском языке. Тобто той, кто с Дублина, він буде говорити російською, українською? Це російськомовний тренер. Ага. Тоді все в порядку. Да. Я гадала, що у вас вже і англійська мова задіяна. Так, да, з Дубліном там є основатель цього проєкту, Анна Кріс. Вона буде руководителем відділу менеджменту і буде вчити не тільки навикам ораторського мистецтва, а також і менеджменту, то як створити свій дебатний клуб, та особливі навики якогось лідерського потенціалу в людині. Веке, то есть эти знания можно будет применять не только для дебатных организаций, но и, в принципе, для любой другой организации. Расскажите про цьогорічну программу школы. С чего она будет складываться? Программа летней дебатной школы будет состоять, это 6 дней на берегу моря. Первый день – это приезд, знакомство. Будет очень много тимбилдингов, где ребята смогут знакомиться друг с другом. Опять-таки, навыки командной работы, лидерские качества в себе проявлять. И каждый день, ежедневно, ребята будут прослушивать 4 тренинга, и у них будет уникальная возможность попробовать свои навыки на практике, потому что каждый день будет возможность сыграть в дебаты уже, соответственно, попробувати все, чому вони навчились, перемінити на практиці. Це дуже цікаво. Да, а коли ще буде ігри проходити? Так, да, ігри будуть проходити кожен день, і останні 2 дні школи у нас буде турнір. То есть, щоб вже, так скажем, закріпити всі отримані знання, ребята зможуть себе проявити. Дуже дякую. Скажіть, що чекає на тих, хто успішно пройде школу?
Чи є у вас якісь заохочувальні призи, можливо, участь у якихось чемпіонатах? Ще хотілося б також сказати про наших спонсорів. В цьому році ми отримали підтримку фінського посольства в Україні. Благодаря цьому ми змогли на 70% зменшити оргзнос для участі в літній дебатній школі. А також це наш генеральний спонсор, який підтримує кожен наш проєкт. Це Impact Hub Odessa, який представляє нам приміщення для організації даного мероприятия. Весь оргкомітет завжди... очень благодарен этому. Так все ж таки, що отримують ті, хто пройдуть школу? Да, помимо генеральних спонсорів, у нас також є дуже багато партнерів, які нам допомагають, і тим самим у нас вже є определенні цінні призи. Це книги за участь в різних конкурсах, за успішне прохождення тренінгів. Також це різні такі приємні подарки, як сладке, щось где-то, в общем... І в нас залишилась одна хвилина, тож запрошуйте всіх і кажіть, чого обов'язково треба прийти на літню дебатну школу. Ми приглашаємо тих, хто хоче розвиватися, хто хоче відкрити собі щось нове і провести своє літо з пользою і інтересом. Приглашаем всех желающих на летнюю дебатную школу. Не упустите свой шанс открыть в себе свой потенциал, развить в себе навыки аналитического, ораторского, аналитического мышления и ораторского искусства. И также напоминаю, что вы можете найти нас на нашем сайте summerdebate.out.ua, также в группах ВКонтакте и Фейсбуке. Дуже вам дякую, що завітали. Нагадаю нашим телеглядачам, у нас в гостях були Ольга Поліщук, голова організаційного комітету, та Інга Гадяцька, директор проєкту. А ми переходимо до наступної теми, яка стосується розвитку школярів. Як в Одеській 7-й гімназії використовують хмарні сервіси, дивіться далі в сюжеті Іри Кілюшик. А я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Нещодавно гучно відлунали останні шкільні дзвоники, які ознаменували початок повноцінного відпочинку для вчителів, учнів та, звісно, батьків. Але працівники Одеської 7-ї гімназії навіть влітку не залишають робочих місць. Тут другий рік поспіль розпочалась так звана літня школа за всеукраїнською програмою «Хмарні сервіси в освіті». Звучить трохи дивно, адже одразу на думку спадають асоціації з білими пухкими баранцями, які плавають в небі. Але мова зовсім не про них. Завдяки команді Microsoft поняття «хмара» стало надбанням комп'ютерного простору, що успішно функціонує в різних галузях нашого життя. Мета цього проєкту – розгорнути хмароорієнтовні середовища і забезпечити мобільність учнів і вчителів. Тобто доступ до навчальних матеріалів будь-де, будь-коли, доступ до вчителя будь-де, будь-коли і доступ до учня будь-де і будь-коли. Хмарні середовища, які зараз розгорнуті на всю Україну, дають можливість нам співпрацювати. Співпрацювати в проєктах, співпрацювати в руслі якогось конкретного предмету, обмінюватись досвідом з вихованцями, обмінюватись досвідом з своїми колегами. Українська 7-ма гімназія міста Одеси охоче долучається до будь-яких інновацій. Тому не випадково, що саме в стінах цього учбового закладу стартував такий проєкт. До речі, 7-ма гімназія – єдиний навчальний заклад в Одесі та області, який долучився до всеукраїнської програми «Хмарні сервіси в освіті». Мені дуже приємно і я дуже рада, що ви зібралися, ці хмари нагнали нам таких лінерів, як то кажуть, свій до свого по своє. І для нас це є важлива така зустріч. Вона не з'явилася на голому пустому місці. Безперечно, за цією зустрічю і вашим приїздом стоїть дуже багато роботи. Проєкт стартував у 2014 році. Тоді в ньому брали участь 18 навчальних закладів. На сьогодні ця цифра збільшилась до 50.
Сьогодні змінюються принципово концепції створення програмового забезпечення, функціонування програмового забезпечення, його ліцензування. І саме тому ми повинні бути готові до цього. І ось саме тому ми зібралися поділитися досвідом, ми зібралися для того, щоб навчитись один одного, тому що ці технології дуже поширені, тобто вони такі великі, що їх одному навіть осягнути дуже складно. Основне – це саме спілкування, тобто основне – це те, що дає можливість учню, дитині, навіть з іншої школи, викладачу, адміністрації спілкуватися тоді, коли потрібно, на будь-якому рівні, в незалежності від відстані. І це зовсім інший рівень на навчання. Перш ніж конференція розпочалась, гості гімназії з різних куточків України познайомились зі справжнім українським навчальним закладом. Кожна з трьох груп, на які були поділені гості, мала змогу відвідати музей українського побуту, музей бойової слави та військовий патріотичний комплекс «Захист вітчизни». Перед вами стоїть проект «Небесної сотні». Його призначення не тільки інформаційне, адже ми повинні пам'ятати героїв нашого народу. Це стенд героїв Небесної сотні України, а це Одещини, це стенд нашим гімназистам, який випустився з нашої гімназії. Він є заступником командира 28-ї механізованої бригади, його звуть Анатолій Мішенчук. І зараз він працює, та ми пам'ятаємо все те, що він для нас робить. Безперечно, 7-ма гімназія – то суцільний живий організм. Як каже директор, це школа, що має душу. Усі присутні в цьому переконались. Між тим, в такій атмосфері вчителі-хмарники в літній школі мають змогу підвищити свій рівень цифрової грамотності. Та головне – поділитись уже набутим досвідом та перевагами хмарних сервісів в освіті. Вчителі, і батьки, і учні забувають про такі носії, як флешка, диски, дискети. Все зберігається автоматично в такій віртуальній такій хмарі. Через те вона називається хмара. Доступ до якої є будь-де, будь-коли, якщо є, звісно, інтернет. А інтернет зараз, подивіться, технології розвиваються дуже стрімко. Всі в тролейбус, трамвай, в поїзд, Wi-Fi у нас є, під'єдналися, і я можу віддалено оперувати своїми даними. Це і спілкування з батьками. Є сервіси, щось на кшталт соціальних мереж, які всі сьогодні сидять з нами, відвідують. Є власницька корпоративна мережа, яку може заклад, використовуючи хмарні технології, розгорнути і спілкуватися з батьками, учителями, дітьми і навпаки. Здавалось би, в такій системі робота вчителя втрачає свою важливість. Проте насправді все навпаки, адже саме вчитель є координатором такого процесу навчання. Вчителю зручно, тому що всі методичні, дидактичні матеріали завжди є під рукою. То не потрібно там йти до школи, щоб щось взяти. А учням, звичайно, це зручно. Вони можуть навчатися не тільки на протязі навчального року, а й перебуваючи на канікулах, у від'їзді, можливо, там спортсмени на зборах мають можливість опрацьовувати і виконувати домашні завдання, а вчитель має можливість їх перевірити. Тобто за допомогою цих сервісів здійснюється зв'язок вчителів та учнів. Учень в будь-який час може мати доступ до матеріалів уроку в електронному вигляді, переглядати вправи і ці ресурси, які вчитель і вправи викладає для навчання. Учні можуть в вільному темпі переглядати неодноразово. Тобто сьогодні це інструмент формуючого оцінювання, який дозволяє отримати якісні знання. Між тим, навіть в Луганській області активно втілюються в життя хмарні сервіси. Ось це, мабуть, і є ота віддушина в нашому регіоні, тому що ми майже на кордоні з ЛНР виходимо. І тому це є те, що відволікає дітей, батьків, вчителів від цієї проблеми. Завдяки хмарним сервісам у вчителя з'являється більше часу до підготовки до уроків, більше спілкування і співпраці з учнями, тому що все це проходить в неформальній обстановці, вдома, ввечері, будь-коли, на канікулах.
спілкуються через інтернет, через OneNote, онлайн-зошити, домашні завдання перевіряємо, творчі завдання теж вдома, і учні отримують відразу, іде живе спілкування. Тому це дуже великі перспективи мають. Тому наша літня школа, хмарна школа – це крок у майбутнє. Літня школа для вчителів – це унікальна можливість оволодіти хмарними сервісами, які потім вони можуть використати в своїй професійній діяльності. Таким чином відбувається навчання нового покоління. Всі вони працюють над тим, щоб удосконалювати нашу сучасну систему освіти, щоб для наших вже сучасних дітей, яким вже замало звичайного уроку, звичайної дошки і крейди, які хочуть бачити щось більше, які вже, як ми кажемо, з пелюшок тримають смартфони і планшети і вміють ними користуватися навіть краще, ніж подекуди ми це робимо, щоб вони могли скоростю використовувати навіть той самий смартфон, планшет, щоб вони могли не лише в щось ньому роздивлятися, гратися в ігри, а могли використовувати його з навчальними цілями. Для цього вчителі і збираються, щоб оволодіти отими технологіями, як наших сучасних дітей зацікавити, як нашим сучасним дітям донести таку думку, що ось цей прилад може бути не лише цікавою розвагою, що це може бути прилад і повинен бути прилад для навчання дітей. Отож, літня школа за всеукраїнською програмою «Хмарні сервіси в освіті» – це новий рівень навчання та крок до нового життя.